7 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Росія відмовляється звільняти українців зі своїх тюрем. Про це повідомила представниця України у гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Київ запропонував передати 23 засуджених росіян в обмін на ув'язнених українців. У відповідь Росія заявила, що вона не є учасником конфлікту, тож питання звільнення у Мінську обговорювати не може. Також Геращенко наголосила, що звернулася до координатора ОБСЄ в гуманітарній підгрупі Тоні Фріша з вимогою негайно побувати у в'язницях на окупованих територіях, щоб відвідати українців. Російські бойовики вдруге за тиждень обстріляли представників ОБСЄ. Інцидент стався напередодні в районі населеного пункту Петровське на півдні Донеччини. Міна 82-го калібру вибухнула неподалік машини місії. Бойовики відкрили вогонь тоді, коли спостерігачі оглядали спецкамеру, яка фіксує факти порушення перемир'я на лінії вогню. Майже добу його вважали загиблим. Журналіст Аркадій Бабченко напередодні з'явився на брифінг Служби безпеки щодо свого вбивства. Три постріли у спину на порозі його квартири виявилися спецоперацією СБУ. Організатора замаху, який готовий був заплатити кілерові 30 тисяч доларів, затримали. Усі деталі в наступному сюжеті. Насамперед на прес-конференції глава СБУ називає замовника вбивства Аркадія Бабченка. Вбивство російського журналіста Аркадія Бабченка замовили саме російські спецслужби. Принаймні такі дані є на сьогодні у Служби безпеки України. Для виконання замовлення, за даними силовиків, завербували саме громадянина України. Дали завдання найняти кілера. На виконання завдання російських спецслужб громадянин Г запропонував своєму знайомому з числа колишніх атошників за грошову нагороду в 30 тисяч доларів США здійснити терористичний акт вбивства російського журналіста Аркадія Бабченка. До останнього глава СБУ не повідомляє, що вбивство було інсценованим. Однак журналісти були здивовані продемонстрованими відеодоказами. Посередник передає гроші виконавцеві. Колишній атовий співпрацював зі слідством, а вбивство виявилося інсценуванням. І привітати Аркадія Бабченка з його третім днем народження. Операція силовиків тривала 2 місяці. Замовники квапили свого агента. Як розповів Аркадій, доводилося штучно відтягувати момент. З тої сторони давили дуже сильно. На виконання цього заказу дали 3 тижні, і потім почали підганяти, підганяли все-таки, видимо, к Лиге чемпионов, приходилось там как-то увиливать. Все это должно было быть не вчера, то, что вчера это произошло, это просто так совпало. Спецоперація була проведена максимально таємно. І поки не затримали посередника про те, що Бабченко живий, мовчали. Метою вбивці був не лише журналіст, але й інші російські громадяни, які вимушено покинули свою батьківщину. Силовикам вдалося запобігти й масштабним терактам, повідомив Грицак. Посередник отримав завдання і гроші на закупівлю зброї та боєприпасів. Нелегальна закупівля за кошти російських спецслужб зброї та боєприпасів з метою закладення таких баз зі зброєю та боєприпасами на території центральної частини України. Вдумайтеся, замовлення в кількості 300 автоматів Калашникова, сотень кілограм вибухівки. А до телеканалу, де працював Бабченко, напередодні кияни приносили квіти, перев'язані чорною стрічкою. Але в одну мить скорбота змінилася радістю. Колеги і друзі Аркадія Бабченка не могли стримати емоції і вітали журналіста вже з третім днем народження. Даніил Снісар, Ірина Баглай, Богдан Савруцький. Новини телеканал Інтер. Ціна на газ для населення поки що залишиться незмінною. Таке рішення ухвалив уряд. Українці платитимуть майже 7 тисяч гривень за 1000 кубометрів, принаймні ще 2 місяці, до кінця липня. Також за рішенням Кабміну з 1 вересня породіллі отримуватимуть пакунок малюка або так званий бебі-бокс. У ньому пелюшки, ковдра, вологі серветки, все, що потрібно немовляті. Вартість такого боксу – 5 тисяч гривень. Цьогоріч на їхню закупівлю піде близько 500 мільйонів гривень. Це буде достатньо якісний бокс з якісними наповненням. І це є традиція в багатьох західних країнах. І сьогодні цю традицію ми запроваджуємо, саме наш уряд, для підтримки народжуваності. Тобто сотні тисяч українських родин, в яких народжуються діти, отримують таку додаткову цільову підтримку.
Уже восьмий за ліком книжковий арсенал відкрився напередодні у Києві. На міжнародний фестиваль прийшов Петро Порошенко з дружиною Мариною. Президентське подружжя відвідало майже всі стенди і поспілкувалося з видавцями та учасниками заходу. Звісно, купили книжкові новинки. Не минулося і без селфі з гостями форуму. Цього року на книжковому арсеналі представлять найсвіжіші новинки понад 150 видавниць. Також у рамках фестивалю презентують проект віртуальної літератури, який дасть змогу читачам в прямому сенсі опинитися всередині улюблених творів. Як це відбувається, бачила Ольга Клюєва. Книжкове свято лише почалося, а в залах арсеналу вже не проштовхнутися. Цього року фестиваль влаштували в міжнародному форматі. Серед гостей форуму – хорватський письменник Зоран Жмирич. Ветеран війни в Югославії зі своїм романом про криваві події на Балканах. Каже, що хорвати, як ніхто, розуміють біль українців. Любов до своєї землі може перемогти найсильнішу армію. Так було в Хорватії і так може бути в Україні. Але моя книга цілком антивоєнна. Людське життя не варто жодної рисочки на карті. Книжковий арсенал відбувається під гаслом «Проект майбутнього». Видавництво презентують багато наукової фантастики, романи антиутопії та навіть новели про будні американської аерокосмічної агенції НАСА. Фокус тема книжкового арсеналу і зараз загалом напрямок книжкової індустрії, який максимально цікавий як для дорослого, так і дитячого читача, це майбутнє і все, що стосується нього. Зараз дуже цікаво все, що стосується того, що буде зі світом у майбутньому і що буде з нами персонально. Які виклики, як ставати успішними, як боротися з похміллям очікувань і тим всім тиском суспільства, який накладає на нас обов'язки бути кращим, встигати те і те у світі, який дуже і дуже швидко змінюється. Це те, що приваблює людей до читання. Родзинка нинішнього книжкового арсеналу – віртуальний проєкт Гьоте-інституту, який дозволяє зануритись в улюблені книги і відчути себе, наприклад, головним героєм роману Франца Кафки про перетворення людину в комаху. То ви фактично просинаєтесь в кімнаті, перегору замзи, і відкриваєте для себе, що у вас вже нема рук, а у вас є тільки лапки, да, і ви чуєте, як стукають в двері ваші родичі, як стукає в двері ваша родина, і вам треба вийти. Да? Тобто у вас 100% перенання взагалі в цю атмосферу. На час книжкового арсеналу заплановані презентації більше півсотні українських та зарубіжних авторів. Форум триватиме до 3 червня. Ольга Клюєва, Андрій Костюк, новини, телеканал «Інтер». І до міжнародних подій. Відповідальність за нападу у бельгійському Л'єжі взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Про це повідомляє агенція «Франс-Прес». Нагадаю, 29 травня у Л'єжі озброєний чоловік застрелив 4 осіб. Серед них були 2 жінки-поліцейські. Нападника правоохоронці ліквідували. Як з'ясували, він мав кілька тюремних термінів, а напередодні злочину отримав тимчасову відпустку з в'язниці. Його мали звільнити 2020 року. Тепер відпустки перед звільненням засудженим у Бельгії хочуть скасувати. На півночі Німеччини чоловік, озброєний ножем, напав на пасажирів потяга. Одна людина загинула, ще 2 поранені, серед них співробітник поліції. Правоохоронці спробували перехопити зловмисника під час зупинки на одній зі станцій і її очепили. На місце прибули рятувальники. Коли нападник поранив поліцейського, його застрелила напарниця пораненого. Мотиви зловмисника невідомі. Британський учений створив фільм, який може змінювати сюжет залежно від уподобань глядача. Розвитком фабули керує спеціальна програма, на яку надходить сигнал від гарнітури. Та своєю чергою зчитує активність мозку глядача. Стрічка має назву «Мить» і тривалість 27 хвилин. Дія розгортається в антиутопічному майбутньому, де штучний інтелект стає головною загрозою для людства. У Саудівській Аравії про цю загрозу ще, мабуть, не знають. Там створили робота, який розмовляє арабською. Це одна з перших таких розробок у світі. Гуманоїда звуть Мусалім. І хоча дослідники ще працюють над його вдосконаленням, він уже не лише спілкується арабською, а й розуміє місцеві діалекти. Розробники сподіваються, що в майбутньому Мусалім зможе обслуговувати клієнтів, працювати на рецепції чи навіть викладати в університеті. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин уже о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.